Їхні імена вже давно вписані в історію вітчизняного образотворчого мистецтва. Брати-близнюки – такі схожі зовні, але цілком різні за творчою манерою. Однакові сюжетні композиції написані з різним настроєм та характером. В творчості ми, звісно, були різні, і по характеру були різні. Ну, я не знаю, плохо це чи хорошо, але то, що состоялись як художники. Ну, Коля – це художник від Бога. Знаете, вот чем он интересен, это уже прошло 25 лет, как его нет, и уже вот мы смотрим выставку, и все художники отмечают, насколько был удивительно талантливый человек. От йому це легко давалось. В експозиції виставки майже півсотні творів живопису. Художники кажуть, їх виконали в період зрілості. Сделать такую выставку, исследование, посмотреть, насколько люди близки по внешности, но насколько они разные в своем творчестве, в своем творческом методе, в характере, в настроении. С этой точки зрения очень интересно посмотреть. Но это такой обывательский скорее интерес. А для нас, как для музея, что важно, то, что мы как бы возрождаем сами хотя бы для себя какие-то забытые имена. Твори викликають інтерес не лише у відвідувачів, але й фахівців та краєзнавців. Гості зізнаються, чекали на цю виставку давно. Дуже подобалася ця виставка. Ми дуже любимо, знаємо художника. І цю виставку ми чекали роки два. От і обіцяли. Ми раді, що вона состоялась. Дуже раді. Как любитель могу сказать, что нравится очень многогранность человека, чувствуется. То есть любую тему, профессионализм и любовь к тому, что он делает. Это мне понравилось. Виставка експонуватиметься місяць, тож кожен охочий зможе надихнутися творчістю талановитих митців. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».